Нема сумніву, що в недалекому майбутньому місто має стати як мінімум туристичним центром Східної Європи. І хочу запевнити, що обласна влада в цьому дуже зацікавлена. Висловив сподівання голова обласної ради Микола Дерекот. Принаймні поляки, англійці, італійці готові вкладати гроші у туристичну галузь Кам'янця-Подільського. Потенційні інвестори приїхали до міста, щоб ознайомитися з його потенціалом. Приїхали тут, щоб побачити освоїли. Обмінятися досвідом про те, як будувати стосунки, між партнерські стосунки між бізнесом і владою, і побачити, як ми це робимо. При цьому, якщо бізнесмени з Кам'янця-Подільського або з України захотять мати можливість інвестувати в Польщу, вони дуже відкриті до цього і готові співпрацювати. Місто і громада зацікавлені у співпраці з іноземцями, рекламують промислові, трудові, туристичні і природні переваги Кам'янця-Подільського. Також ми маємо амбіції щодо створення на нашій території санаторно-курортного центру. Провідні фахівці провели дослідження наших мінеральних вод. Результат став вражаючим і для нас самих. Стало відомо, що за лікувальними властивостями ці води не поступаються тим, які є на відомих українських курортах. Пропонують вкладати гроші у готельні комплекси, аквапарки, реконструкцію пам'яток культури, екстремальний туризм. Оглядова канатна дорога протяжністю більше 5 кілометрів – один з амбітних планів кам'янчан. Вона б з'єднала каньйон річки Смотрич і пролягала би навколо старого міста, а звідти Кам'янець як на долоні. Проектом зацікавилася італійська фірма. Проєкт канатних дорог, мабуть, ви знаєте, по Буковлю, горнолижний резорт, дуже крупний у вас. Тут технология будет отличаться тем, что она нестандартна. Обычно, если мы едем в две линии, туда и обратно, то есть тут по одной канатке, он в форме треугольника должен объезжать город, чтобы получился вид на город, то есть с канатки. Плани кам'янчан щодо розвитку туризму підтримує обласна влада. У цьому запевнив голова обласної ради Микола Дерекот у своєму виступі перед іноземними гостями. В Хмельницькій області є дуже багато таких місць, де можна розвивати туризм, і щоб він приносив і ознайомчу роботу для наших жителів України і для жителів всієї земної кулі, щоб побільше їх відвідувало. Я думаю, що це нам дасться спільно, якщо ми будемо максимум прилагати зусиль. У Кам'янці-Подільському мають надію, що більшість інвестиційних проєктів втілять у життя вже найближчим часом. Юрій Курочка, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.